Написання сьогоднішнього диктанту – це як день української вишиванки. Це ми вкладаємо душу на папір, говорячи, пишучи нашою мовою, і ми створюємо фактично разом всі один єдиний український простір, підтримуючи українську мову в такий спосіб. Давайте разом долучатись до диктанту, пишемо разом, вдосконалюємось разом, для того, щоб ми мали спільний український простір по всьому світу. Надзвичайно цікаве, оригінальне завдання створити такий текст і тим більше прочитати його наживо, в прямому етері. Отже, я сам надзвичайно хвилююся, я не знаю, який буде результат, наскільки мій диктант сподобається учасникам. Найбільша була ось. Ви її любите? Якщо ви не злюбили осінь, то вам у дитинстві не пощастило з парком. Наступне речення. Написання. Дуже! Слава Україні! Героям слава!